На Львівщині Служба безпеки України затримала російського агента, який передавав розвіддані для окупантів. Ним виявився мешканець Донеччини, який пішов на співпрацю з росіянами після повномасштабного вторгнення. Спочатку він передавав дані про підрозділи Сил оборони України на Лиманському напрямку, а згодом перебрався на Львівщину, де оселився поблизу одного з енергетичних об'єктів. Під час оперативних заходів у зловмисника було виявлено мобільний телефон із листуванням з ворогом. Наразі підозрюваний перебуває під вартою.